Доброго дня, я вітаю всіх наших глядачів. Програма «Розмова на тему» пропонує вам зараз разом з нами перегорнути сторінки нашої історії. Сьогодні в нашій студії кандидат історичних наук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності Сергій Сергійович Макарчук. Доброго дня. Доброго дня. Я вітаю телеглядачів з новорічними та різдвяними святами. І хотів би зупинитися на тому, що нинішня зустріч, вона має нагодою, скажімо, презентувати вже шосту книгу «Реабілітовані історією». Ось цей том, бачите його зараз, «Реабілітовані історією». Презентація цієї книги відбудеться незабаром. Я так думаю, що десь днів за 10-12 всі ті, хто зацікавиться виданням і захоче більш докладно з ним познайомитися, зможе це зробити. Я думаю, що знову ж таки про презентацію ми ще окремо розкажемо, запросимо глядачів. Ну, а поки що цей шостий том, який щойно побачив світ, і навіть всього накладу ще в Миколаєві немає, поки що тільки перші сигнальні, так би мовити, екземпляри, але вони вже є, ми можемо гортати сторінки цього видання. Сергій Сергійович, яким чином побудован цей шостий том? Чи є якась головна тема, яка червоною ниткою проходить скрізь всі статті, скрізь всі матеріали, що тут надруковані? Можливо, вони добиралися за якимось певним принципом? Ну, по-перше, я скажу так, що цей проєкт – це є загальна державна програма, яка реалізується за певними правилами, за певними канонами, від яких ми відступати не можемо. Тобто ми керуємось, наша редакційно-видавнича група, ми керуємось і центр, ми керуємось положенням та методичними рекомендаціями головної редколегії. Тому зрозуміло, якщо тут на вкладниці Миколаївська область, то можна собі уявити, що є і Одеська, Херсонська, Харківська. Кожен обласний том, він складається з безлічі книг. До речі, Миколаївський обласний центр, правонаступник редакційно-видавничої групи реабілітування історії, є серед передових, скажімо так, в плані публікацій областей. Видана шоста книга обласного тому, і ми працюємо зараз активно над сьомою. Значить, сюди входить структура, звичайно, це, по-перше, наукові статті, які в основі яких лежать знайдені та опрацьовані архівні документи у державних архівах, далі галузевих державних архівах, СБУ, МВС і так далі. Потім йде розділ мови документів. Новим є те, що тут використані накази оперативні вперше в науковий обіг. Досить цікаві для дослідника, для читача. Це мови архівних документів. Далі значний розділ – це фотоматеріали. Унікальні документи архівні. Ну і нарешті це такий розділ, як біографічні нариси та спогади. І нарешті анотовані списки 1292 наших співвітчизників, от жителів Миколаївщини, репресованих на літери, включаючи літеру F. Від літери Т по літеру F. Скажіть, будь ласка, а який часовий період охоплюють роботи, що розміщені у шостому томі? Як я вже сказала, є певна така, ну, не можна сказати, що головна тема, але та, якій приділено більшу частину матеріалів тут. Скажімо так, що загалом, це видання повинно включати в себе, віддати належне всім, хто був репресований в період існування тоталітарного режиму. Тобто, умовно, з 1917-18 років аж по 1991 рік включно. От. Але так виявилося, що надзвичайно великий масив матеріалів, він,
якраз відноситься до 1920-1930-х років. І хоча в нас вже був такий випадок, коли ми пішли по тематико-хронологічним принципам, вийшли за межі 30-х років, це воєнні, повоєнні роки, от, і 50-ті, початок 1980-х років, це друга, третя книги. Але тут настільки ще багато цікавих матеріалів, надзвичайно важливих і в науковому сенсі, що ми знову повертаємось до періоду 1920-30-х років. Сергій Сергійович, а чи є певна межа у цього проєкту? Тобто заплановано, скажімо, там вихід по 10 томів в кожній області, чи можливо там 20, чи як триває, як розраховується, планується майбутнє цього проєкту? Ну, майбутнє цього проєкту, воно не може бути чітко визначеним, чітко визначеним, скажімо, обмеженим якоюсь кількістю. Воно різне в різних областях. Наприклад, ті області, які увійшли до складу УРСР в 1939 році, цей часовий період, він інший. Складніша була ситуація, яка стояла свого часу перед подібною науково-редакційною групою в Криму, де всі документи від самого початку в більшості були на збереженні в Росії. Угу. От, тому там зовсім невеличкі такі томи. От. Скажемо так, що коли буде віддане належне останній людині, яка незаконно постраждала від тоталітарного режиму, от тоді ми поставимо крапку. Хоча і тут потрібно бути якесь узагальнення. Ну так, я так розумію, що насправді цієї роботи вистачить і на ваше життя, і можливо ще на певний час, тому що говорити про всіх абсолютно до останньої людини, то це надзвичайно складно, тому що і імена, і події ще досі є за завісою таємниці. Безперечно, що нинішній час триває робота з розсекречення архівних документів. Зараз в нинішніх умовах створені більш кращі умови для роботи наукових працівників, співробітників обласного центру. Але є труднощі, скажімо так, і об'єктивного, і суб'єктивного характеру. Я вже говорив про те, що Миколаївщина, вона міняла свою конфігурацію як адміністративно-територіальна одиниця. От. І створена Миколаївська область була 22 вересня 1937 року. До цього вона, скажімо, територіально входила до інших територіальних утворень. І тому дуже багато архівних справ на наших співвітчизників, вони відклалися в архівах Одеси, Херсона, Кіровограда. От, багато документів в Києві. І звідси певні труднощі. Тому ми йдемо до останньої літери, так, працюючи над сьомою книгою, зараз потім буде восьма книга, а потім ми повинні будемо, скажімо, підбирати від літери А всі ті прізвища всіх наших співвітчизників, які, скажімо, матеріали, на яких зберігаються в інших архівах. У нас з коштами на відрядження. Ви знаєте, що це така об'єктивна причина співробітникам нашим доїхати до тих архівів і працювати там. Це ж потрібен це час, витрати, кошти, так, певні так. Витрати. Час, час зрозуміло, але справді. Але задача стоїть тим, щоб жодна людина, яка невинно постраждала, не залишилась без уваги, було віддано належне пам'яті. Сергій Сергійович, і трохи більше, можливо, знову ж таки, про матеріали цього шостого тому. Я так розумію, що певна їх частина присвячена часу великого терору, так? Безумовно, що великий терор
От, це період так званої Їжовщини, пов'язаний з 1937-38 роками, і багато статей, вміщених в цій книзі, пов'язані саме з цим драматичним, трагічним періодом в історії нашої країни. Це період так званих масових операцій. Хронологічно розпочинається великий терор з так званого Куркульського наказу по Куркулям 00447, гриф 00 – це вищий гриф секретності, від 30 липня 1937 року. Мова там йшла про те, щоб пройтися знову масово по тих селянах, да, які були розкуркулені, вислані в адміністративному порядку за межі своїх районів, за межі України, в північні райони. Загалом... А з якою метою пройтися по тих розкуркулених вже справа... і так селянах, яких вже відібрали те, що можна було? Справа в тому, що цей, скажімо, звірину цю логіку сталінського режиму можна зрозуміти. Починаючи з 1934 року, селяни, які втратили все, втратили свої сім'ї, майно, от, починають масово повертатися в місця свого попереднього проживання. Яке відношення було до тієї влади, яка позбавила їх всього і майбутнього? Тобто несли загрозу існуючому режиму. І потрібно було вбачали потенційних ворогів, да, так? Тобто потрібно було пройти, щоб знищити потенційну загрозу існуючому режиму. Досить цікаво, що з цією, як її називають, Куркульською операцією пов'язано встановлення лімітів. Тобто звучить не тільки дивно, але й дико, але центр доводив ліміти так звані, тобто план, скільки потрібно було репресувати. От, наприклад, первинний ліміт для України становив 28 800 осіб репресувати. Нехай не дивують вас цифри з нулями. От. В тому числі по першій категорії, тобто розстріляти, потрібно було 8 тисяч осіб. В подальшому, виконавши ці, скажімо, завдання, співробітники НКВС, вони просили збільшити ліміти для перевиконання. Вони збільшувалися, наприклад, на початку лютого 38-го збільшили ліміт тільки по першій категорії, це розстріл до 6 тисяч чоловік для України. Потім ще попросили 30 тисяч осіб, тільки по першій категорії. От. І за офіційними даними, от я виписав ці дані, в Україні в 1936 році, це коли наркомом внутрішніх справ був призначений Єжов, було заарештовано 15 717 осіб, в 1937 році 159 573, 38 разів більше. Потім 1938 році 108 тисяч 6 осіб. Особливістю України було те, що переважали так звана перша категорія, тобто тих, яких ізначально потрібно було і розстрілювали. Потім, тобто це за планом. От такий був план. 62% за підрахунками українських науковців були розстріляні. 62% від заарештованих. Це така от особливість. Якщо потім послідували так звані національні операції, хоча хронологічно першою йшла так звана німецька операція, потім 11 серпня 1937 року це наказ 00485 по полякам,
От, польська так звана операція, коли репресіям повинні були підляти. Національні меншини. Да, поляки, німці, поляки. Взагалі, після українців і росіян, поляки за кількістю репресованих на третьому місці у РСР були. І потім пішли інші операції. Грецька операція, фінська, так звані харбінці, от, естонці, іранці і так далі. Латвійська операція. А смисл, Сергій Сергійович, знову ж таки, потенційні вороги? Безперечно, що це була задача, стояла, заключалась в тому, щоб знищити потенційну загрозу існуючому режиму, як говориться, в зародиші. Один із російських публіцистів, який вперше ще в часи перебудови так званої знайомився з цими матеріалами, Гефтер, він із здивуванням, з жахом говорить, як це в голові не укладується, адже репресіям підлягали люди абсолютно лояльні для режиму, залякати, знищити саму можливість загрози, потенційної загрози існуючому режиму. Насправді, як ви кажете, що логіку цього звірячого режиму можна певним чином, ну як не зрозуміти, то пояснити, то насправді, от чому поляки або німці становили загрозу? Тому що вони знали інше життя. Чи, можливо, бачили інше життя? В чому саме полягала їх загроза режиму, який тоді панував? Якщо говорити про ці, скажімо, етнічні групи, які проживали довгий час на території України, то безперечно, що вони теж постраждали і під час розкуркулення, так званого, кінець 1920-х, початок 30-х років, і в період голоду. Тут я наведу таку цифру, що понад 200 тисяч господарств було розкуркулених. Це тільки в Україні, так. Да. Це понад 1 200 000 осіб. Добавте сюди ще 4-4,5 мільйонів жертв Голодомору. А згадаємо виселення з прикордонних районів тих же поляків та німців, які постраждали. Так звана санація кордонів в 1933-1935 роках. Безперечно, що відношення їх було до існуючого режиму, м'яко кажучи, нетолерантним. От. І особливо з приходом нацистів до влади в Німеччині, це по відношенню до німців. Досить цікава точка зору по відношенню до поляків. Це так звана польська повська організація військова. Хоча на 1937 рік її не існувало. І сказати так, що да, польська розвідка вона активно працювала на території Радянського Союзу. Деякі дослідники. Я думаю, що російські, не тільки польська, насправді. Да, хоча насправді вона те, що відбувалося в країні того часу, воно не могло не уявляти собою інтерес. Я читав цікаві, скажімо, речі польських дослідників з цього питання. Угу. От існувала така організація в Варшаві, створена на початку 1920-х років, як Прометей, яка була з представників емігрантів з Радянського Союзу, національних меншин, яка співпрацювала з польською розвідкою, так званою двійкою. Да, польська розвідка працювала. Да, не можна говорити, що не було, скажімо, розвідувальної там шпигунської діяльності серед польського населення. Але ж, за словами цього автора, НКВСники репресували поляків за національність або осіб з польським прізвищем, хоча завербованими польською розвідкою були українці та росіяни. І тому безперечно, що ніякої загрози, за словами поляків, для діяльності цієї організації створено не було. От. Якщо говорити про моральний бік,
Це створення системи інформаторів, які оплутали, скажімо, доносительство на території як всього Радянського Союзу, так і України, зокрема. України, да, Радянського, Сергій зокрема. Сергійович, а насправді ось це явище, таке доносчики, доносительства, то який був у людей стимул до цієї діяльності? Мотивація яка була? Вижити чи отримання якихось певних бонусів, просування по службовій сходинці? Що саме, що найбільше вмотивувало людей до таких, м'яко кажучи, неморальних вчинків? Тут були різні причини. От коли в 1918 році була створена, відомо, 20 грудня 1917 року ВЧК, Всеросійська надзвичайна комісія, от десь через рік була створена ВУЧК, Всеукраїнська надзвичайна комісія, яка функціонувала під повним контролем саме російських чекістів, то спочатку було негативне ставлення до освідомителів з боку до стукачів, інформаторів з боку навіть тих же самих чекістів. Чекістів. Да. Але в подальшому все-таки взяла верх ця точка зору, необхідність оплутати мережею інформаторів все суспільство. Отака цікава, там була різна градація. Угу. От, для цих інформаторів, яких ми називаємо секретними співробітниками. От, цікава цифра, тільки в 1924 році, тільки по секретному відділу ВЧК було 99 080 таких інформаторів. Це на території? Це територія Радянського Союзу. Якщо вона збільшувалась, практично на кожному підприємстві, організації, установи був такий інформатор. В кінці кінців, до середини 1930-х років, тільки в УРСР органи державної безпеки, один секретний співробітник на 440 чоловік населення. Можна собі уявити, це різного, скажімо, віку. Які були причини цього? Так, вони були самі різні. По-перше, серед штатних інформаторів, які знову зайшли в штат, переважали комуністи. Згадаємо слова того ж Володимира Леніна, який сказав так, що кожен комуніст повинен бути і чекістом. От. Але були такі мотиви, як страх. Людей ловили на якихось, скажімо, недоліки. Ну, елементарно, да, як я сказала, да, просто да. Бажання вижити. Бажання вижити. Прагнення тим більше, вижити. Тим більше була своя система. Якщо інформатор не давав своєму кураторові правдиву інформацію чи інформацію, або то ніхто не був впевнений, що в тій компанії, скажімо, в якій він сидів, чи в тому колективі не був ще один інформатор, який перепровіряв. Може дати якусь інформацію, да, на самого тебе. А це могло б привести до, як говорять, весьма плачевних последствий для того, хто скрив цю інформацію. Надзвичайно багато було і, скажімо, листів, доносів з місць. От даються тільки в період 1937 рік, за 5 місяців поступило з
Радянської України, центральний апарат НКВС, понад 6,5 тисяч анонімних листів доносів. Поступало в управління органів Держбезпеки від 1,5 до 2 тисяч таких листів, анонімок, які ставали причиною подальшого репресування абсолютно невинних людей, зведення рахунків і так далі. Тобто мотиви були самі різні. От, і про різні такі справи, в яких були умовлені, оговорені люди, покарані, безневинно покарані абсолютно люди. І йдеться в 6-му томі книги «Реабілітовані історії» з керівником обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності з Сергієм Сергійовичем Макарчуком ми сьогодні говорили. І за певний час презентація відбудеться цього 6-го вже тому книги «Реабілітовані історії. Миколаївська область». Отже, слідкуйте за нашою інформацією, слідкуйте за нашими програмами. Ми вам будемо розповідати і про події, які пов'язані з цією книгою, і про ті події, в які, власне, в цій книзі йдеться. Дякую, Сергій Сергійович, що ви сьогодні до нас завітали. Я думаю, що ми будемо повертатися ще і до цього тому, і до цих історій, як я вже сказала. Будемо відкривати нашим землякам очі на те, як ми насправді жили. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Повертайтеся до своєї історії, вивчайте її, знайте її, любіть її, бо без неї неможливо наше спокійне, щасливе завтра. Хай щастить. В ефірі побачимось.